Тріщини на стінах, відвалена штукатурка, вибиті вікна і підтоплений підвал. У будинку номер 6 по вулиці Космонавта Беляєва у Мукачеві розташовані 27 квартир. Їх мешканці вже кілька разів збираються на обговорення щодо капітального ремонту. Розглядають варіант створення ОСББ, проте погоджуються з цим не всі. Для того, щоб говорити про ремонт цього будинку, наприклад, треба розуміти і ці площі, мається на увазі двора цілого, і комунікаційних моментів. Нужно мати обще представлення, скільки ж це денег стоїть. Пані Олена живе на другому поверсі. Жінка каже, стіни її квартири покриті тріщинами. З часом ситуація лише погіршується. Проте, чи зможуть мешканці будинку оплатити капітальний ремонт за такої форми управління, не впевнена. Багато у людей сумнівів, тому що це щось нове. Є в інтернеті багато відзивів положительних, отрицательних. Трошки страшнувати, щоб якби ми не взялися за це все і потім нам за свої кошти повністю це все треба буде робити. Одною з ініціаторів створення ОСББ стала Йолана Маринець, власниця магазину «Веселка», що розташований у будинку і також потерпає від аварійного стану будівлі. Коли ми зробили ремонт в магазині, поклали козирьок, і через місяць цей козирьок був розбитий фасадною штукатуркою, яка відвалилася, оце мій інтерес. І ще вам скажу, який в мене інтерес. Я 50 тисяч гривень потратила на загальнобудинникові комунікації. У разі створення ОСББ з міського бюджету мешканці можуть отримати відшкодування кредиту у розмірі 55% від основної суми. На останньому засіданні сесії міськради ухвалили рішення на підтримку об'єднань у сумі майже 3 мільйони гривень. Якщо є жильці, які зацікавлені в створенні цього ОСББ, то держава нам обіцяє, по-перше, перший транш – це є допомога одноразова, друге – це є теплий кредит, під яким ми змогли б відремонтувати капітальну кришу, фасади будинку, комунікації, тобто все, що буде утеплювати цей будинок і тримати це тепло в будинку. Міська влада дуже зацікавлена в тому, щоб всі створили ОСББ і правильно, тому що коли ви створюєте, міська влада до вас не має жодного відношення. Тобто ви створили, все, ви горді співвласники цього двору, робіть собі, що тут хочете. Одноразову допомогу, яку може отримати будинок від держави – 20 тисяч гривень. Утім, як вважають мешканці, це мізерна сума, зважаючи на аварійний стан будівлі. Мають сумніви і в юридичних моментах. Я вважаю, що якийсь існує страх, мабуть, що треба здавати гроші, що на що здавати гроші. Це моє бачення особисте. І ще, мабуть, конфлікти між жильцями, між самими. Таке щось незрозуміле, що є, наприклад, підвали, вони загального користування, але не повністю всі підвали є загального користування, тому що виявляється, що дехто викупив їх. Ну, це таке вже, це особисте питання до кожного. Наразі у Мукачеві налічують 28 будинків на обслуговування ОСББ. Чи стане будинок по вулиці Космонавта Беляєва одним із них, мешканці вирішать на наступних спільних обговореннях із залученням органів місцевої влади. Треба старатися максимально залучати депутатів, залучати самим приходити на міську раду і просити, щоб до створення ОСББ максимально були зроблені роботи, які вони потім просто не потягнуть самостійно.